Якщо не будуть почищені дощеприймальні решітки, то відповідно вода буде стояти у всьому місці. А їх є понад 400. На даний час ми не чекаємо, що буде аж завтра потепління. На даний час, вже другий день, комунальники працюють і зливові решітки повністю очищають. Яким чином? Метр по периметру біля решітки, забирають решіточку, вичищають всередині, бо там лід, вона може просто не проходити. Очищають саму решітку, ставлять на місце. Таким чином вже половина решіток прочищено. Комунальники вже готують стоки у прибудинкових дворах, аби тала вода могла стікати до приймальних решіток каналізації. У тих дворах, де дорога має ухил в бік будинків, каже Олег Соколовський, двірникам доведеться вимітати воду підручними засобами. І ще одна проблема – тротуари. Не забуваємо, що випало багато снігу. Що це говорить? Що всі тротуари в нас є вали снігові. Так? І якщо тане сніг, вся вода лишається на тротуарі, її нема куди втікти. Відповідно, люди змушені ходити по воді. Що для цього треба? Поробити відповідні проходи і рівчачки, які би пробили би, бо сніг би вивезти не можемо на даний час. Тобто треба пробити проходи, щоб вода водовідведення йшла в ті самі зливові каналізації. Так? Відповідно, всі ці доручення дані на нараді керівників, це знають про це начальники ЖЕКів, це знають наша КП та МШЕД, всі служби комунальні, які задіяні, знають, що робити. Підготувавши місто у такий спосіб, уже під час самої відлиги, каже Олег Соколовський, комунальні служби зможуть зосередити свою роботу, а відтак оперативніше ліквідовувати наслідки можливих підтоплень, які локально виникатимуть у місті. За прогнозом синоптиків, потепління, яке проявлятиметься на Тернопільщині плюсовою температурою в день, притримається щонайменше до кінця січня. Початок лютого попередньо прогнозується із температурою близько нуля.